Хочу вам подарувати одну звичайну рослину з надзвичайними цілющими властивостями, яку ви, мабуть, зустрічаєте щодня. Ця рослина називається Aqua Legia Vulgaris, тобто водозбір звичайний, обикновенний. А з дитинства мене дуже полонила назва цієї рослини, яка росла по всіх чагарниках, на узліссях, на лугівках. Росла ця дивовижна квітка і називали її оксамитка. Ну, красива назва. Або ж ще називали орлики. Українська назва, ніжна, красива назва. Російську чогось спотворили. Та ж сама українська назва, тільки російськими літерами. Ворліки. Наші орлики стали ворліками. Наші оксамитки стали оксамент. Кажуть, хоч і гірше, якби інше. Але ж єдина назва в ботаніці – це водозбір. Звичайний. А на латині звучить Aquilegia vulgaris. Орлики. Наші українські орлики, які раніше повсемісно росли. Але, як кажуть, знищили в природі за цілющість його. А тепер росте в городі, та не знаємо для чого. Ця рослина має кілька кольорів, але один із них – найсильніший – це ось саме цей. Ви бачите колір, який вказує на те, що в рослині є антоціани. І коли ми нині шукаємо аконіт такого ж кольору і помиляємося, кажуть, що в городі росте аконіт. Це зовсім не аконіт. Це водозбір звичайний. Це квіти, які садять господині в городах, в садочках, біля двору, бачать красу цієї квітки. Ви подивіться, які красиві квіти, які гарні листочки. Ніби, знаєте, вигаптовані і квіти, і листочки. Хоч якою б там сильною була рослина, цілющою, і лікувала багато захворювань, але чомусь офіційна медицина не звертає на це уваги. І хоч люди плутають із аконітом, але аконіт – це цар отрут, цар ядов. Ця рослина також має алкалоїди від 0,08 до 0,54%. Набагато менше і сильніші, ніж цар ядів аконіт такого ж кольору. Але все у давнину. Наші пращури вміли лікувати цією рослиною і тяжкі онкологічні захворювання. Час ішов. І оскільки ця рослина має дуже багато своїх талантів і лікує тяжкі захворювання, не лише онкологію, то, звичайно, її вирвали, знищили в природі. Але дякуючи нашим мудрим пращурам, перенесли її в город, в садочок, до себе. І так вона розповсюдилась завдяки своїй красі, гарному листю, красивим квітам, які мають ще інші кольори, я вам покажу у себе в городі. Пройшов час, про цілющі властивості цієї рослини забули. От тепер і росте вона просто, як кажуть, на показ. Але ж і нині вона, ой, як потрібна людям, тому що лікує багато органів в організмі. Шлунок лікує, кровотечі шлункові, кольки шлункові і кишкові. Але це що той мізер незначний, порівняно з тим, що ця рослина лікує кровотворні органи. Два найголовніших органи – це печінку. А яка б туди отрута не потрапила? З якої причини не сталося захворювання печінки, жовчового міхура, жовчових протоків? І не може вона виконувати свої функції, а має ж вона виконувати 500 функцій. І основні із них – це очисна, тому що печінка – лабораторія, яка очищає організм, жовчотворна і кровотворна. І другий поряд із печінкою
кровотворний орган – це селезінка. Ви знаєте, що є червона кров і біла кров. Підсилюють орлики наші всі функції печінки разом і очищають її. Не дають можливості застоятись жовчі, щоб вона перетворилась на замазку, а потім на камінці. Щоб там у жовчовому міхурі були холангіти, запальні процеси жовчового міхура. Застій у печінці правої чи лівої долі. Допомагають орлики працювати печінці і селезінці. Орлики ще називали оксамитками. Це, ніби, знаєте, ближче до жінки, до дівчини. Тому що оксамитки лікували у жінок, молодих жінок, у дівчат, лікували альгоменорею. Знаєте, називають ці збої у місячних, коли їх нема, уже дівчина має 14-16 років, а місячних у неї нема. Аменорея. Альгоменорея. Альгоаменорея. То відновлювались місячні у жінок за допомогою цієї рослини. І дівчина росла, розвивалась, ставала гарною, красунею, виходила заміж і народжувала дітей. І все в неї було нормально. По-перше, не були болючі місячні. А по-друге, вони завжди регулярні були. І не мучили жінку своїм болем або надмірними кровотечами, або мізерними місячними. І жінки дякували Богові. Я колись зірвала одну рослину, схожу на орлик. А мені бабуся сказала: «Для чого ти зірвала рослину? Просто вона красива». А вона каже: «А що ж тобі скаже Божа сила, яка посіяла цю рослину і ростила? Ти ж її не садила». Тому, як бачите, до дикорослих рослин, які зневажливо називають дикоросами, російська така також зневажлива назва. Так що ті рослини, які посіяла Божа сила і їх виростила, їх треба шанувати і поважати, мабуть, ще більше, ніж ті, які ви посіяли своєю рукою і доглядали, і виростили. Адже в них вкладена Божою рукою цілющі властивості і та сила неймовірна, яка піднімує людину, як кажуть, з того світу, вилікує багато захворювань. Чому дивовижність рослини? В тому, що вона лікує жінку, відновлюючи її дітородні органи, налагоджуючи її всі органи і системи, усуваючи біль, тому що ця рослина дуже знеболює. І окрім того, вона є сильною бактерицидною рослиною. Якщо у жіночі органи потрапила якась інфекція і виникло запалення з гноєм, неприємним запахом, ця рослина допоможе жінці почиститись, усунути те запалення, знищить не тільки запальний процес, а й сліди його. Отже, коли виникають білі виділення, іноді кажуть лікарі, ще повторюю, кажуть молочниця, а там цитомегавірус. Тож орлики справляться з цитомегавірусом, усунуть болі і білі. Одним словом, і боліти не буде, і неприємних виділень також не буде. Якщо ми знаємо, у нас є жіночі рослини і чоловічі. Іван-чай – чоловіча рослина, миколайчики – чоловіча рослина, материнка є – жіноча рослина. А в цій квітці, в цій рослині вистачає сили і для жінок, і для чоловіків також. Мабуть, і знищили в ту пору
ці орлики, чоловіки, для того, щоб у них була нормальна потенція. Тому що рослина відновлює функції, секреторну діяльність всіх чоловічих залоз. На початку, звичайно, усуне запалення, нормалізує стан залоз. Починаючи з того, що вона лікує всю сечостатеву систему. Найперше, звертали увагу на те, що вона лікує нирки, усуває запальні процеси, нормалізує їх функцію і далі лікує сечостатеві органи. І у жінок, а у чоловіків особливо. Усуває запалення статевої залози, передміхурова залоза у тих чоловіків, які вживають чай з тієї рослини, ніколи не буває простатиту або ж аденоми. Віддаючи свої цілющі властивості, ця рослина в природі віддала і своє життя. Її знищили. Але чиясь добра рука взяла корінці цієї рослини і дбайливо посадила в садочку. А ще знаєте, коли виникає якесь серйозне захворювання, чи то це розпечінки, чи інший запальний процес у печінці, і селезінка працює, не виконуючи свою функцію, тому що вона запалена, вона хвора, а до того ще й нирки слабі, то виникають водянки, так раніше називали, утворюються астити. На початковій стадії водянки, якщо дають ліки із цих квітів, а вона сильна тоді, коли квітує, найсильніша, то водянка не утворюється, немає того величезного живота, із-за якого за 3 метри стежки перед собою не видно. Не допустить цього оксамитка наша. Часто буваючи на Волині, я зайшла до однієї жінки, яка любила вирощувати трави. Я побачила в неї багато орликів, різні кольори. Майже весь город засаджений орликами. А я її питаю: пані Віро, а ви так багато вирощуєте орликів? А вона каже: так, бо я ж лікую дітей з усього Шацька, із усіх сіл навколишніх приводять до мене дітей або ж просто беруть ліки для того, щоб вилікувати дитині ангіну. Гнійні ангіни страшні і тяжкі, з високою температурою в дитини, а потім бувають ускладнення, орлики, оксамитки усувають за один день. Цікаво мені було, а яким же чином за один день можна вилікувати тяжку гнійну ангіну? А вона каже: я просто заварюю і навіть кип'ятком. Навіть, каже, дитина рот полоще, а окріп ще кипить у її роті. Я питаю: і не боляче, ви не боїтесь, що опік буде в ротовій порожнині, слизової оболонки? А вона мені каже: а ця рослина ні в якому разі не допустить опіка. Тому народна медицина, широко застосовуючи аквілегію вульгаріс, знала багато і багато різних рецептів. Я вам деякі подарую. Розповім, які дійшли до нас із тієї сивої давнини, тому що у книжках мало хто згадує про цю рослину. Але не з книжок треба брати, а з досвіду народної медицини. І з того, що випробувано віками на собі, на хворих людях, на дітях. І занотовуючи в своїй пам'яті ефективність високу при лікуванні цією травою,
запам'ятовували і передавали з вуст в уста, з покоління в покоління. І до нашого часу, слава Богові, що люди не винищили варварським методом просто для букетика цю дивовижну квітку. А тепер я запрошую пройти по городу, побачити, якими кольорами цвітують оксамитки, наші орлики. Аквілегію вульгарис. Листочки цієї рослини такі гарні, нібито якийсь художник працював над ними, думав, як же привабливо їх створити. А Бог думав, скільки ж треба вкласти цілющих властивостей, щоб ця рослина могла допомогти всьому роду людському. А ліки робити дуже просто. Ми беремо квіти, листячку, але в той період, коли рослина цвіте, одна чайна ложка подрібнених квітів і листочок аквілегії на склянку окропу. Заварили окропом 200 грамів склянкою, настояли 30 хвилин і вживають по столовій ложці тричі на день перед їжею за 20-30 хвилин. Чоловікам давали чай для того, щоб відновити всю статеву силу їх. Брали одну столову ложку цієї рослини подрібненої, заливали півлітрою окропу і так, як чай, настоювали лише 10 хвилин. А потім давали чоловікові. І цей чай півлітра він повинен був випити вранці половину і ввечері за два рази півлітра такого чаю. І, мабуть, не тільки чоловік помічав свою силу, своє піднесення, свою впевненість, мабуть, помічали також дружини. Тому схиляються люди, знаючи про рослинні властивості перед нею, і дякують Богові за те, що він подбав про силу, здоров'я людей на землі, аби вони були щасливими.